Які плани я не будував щодо нього, маленький чорний повсюди ходить за мною. Ніби я ніколи не хотів його смерті. Ніби нас зв'язала доля. Іноді бачу двері. Тебе кличуть за дверей. Чому? Ми йдемо до Поліса. Разом. І що буде, те буде. Малюк не захотів іти геть. Щось тримає його поруч. Досі не можу зрозуміти, що. Хоча я цій обставині радий. Він допомагає мені. Хтось є. Звідси важко побачити. Там люди. Бояться, що на них нападуть, але не злі.
Хто такий? Усьо в порядку, мужики. Приберіть це стволи. Гета ж рейнджер з поліса. Гета, ти на кольцо собрався? Тоді поспішайся. Там нейкая волтузня. Нават нас пропускать не жадали. Можеш погандлювати з хлопцями. У нас перекур ще хвилин 10. Потім пойдемо... А-а-а, дякую, Дімон, що сказав. Бля, я думав, що ми не включені. Говорю, говорю, блін. Добре, що сказав, блін. У мене на наушниках просто вирубаний. Ледь не забився. Мельника, як убачиш, привітаю. Давай, дорогой, я тобі навій поміняю. Давай, братан, мені треба патрончики. Оці. Като, ти на гільза не дивися. Як стріляє, дивися. Пех-пех, я стріляю. Ні, а я тут говорю, кажу, що ти, Дімон, щось не заходиш, щось обідився, в паб не кличеш грати. Тут розказую, там це. Я тобі як кунаку скажу. Покупай, не пошкодуєш. Слухай, Кацо, вибирай, що хочеш. Підходь, хлопче, сам розумієш. Усе розпаковувати не буду, тільки найкраще. Ти подивись, який стан. Жодної подряпинки. Чудова зброя. Тобі пасуватиме. Чудово, але дорога. Підходь до кулі, сприйма. Окей. О, здорово, малий, ти тут. Чекай, я не розумію. А, сюди мені треба йти. Попереду люди. Чекають нас. Хочуть вбити. Не знаю, що може тут. Входи, виходи, люки, вибити. Джордан то пес? Так, а тут в масці треба чи можна без маски? Можна без маски. Там той командос. Товариші, маємо втрати. Так, є, поклав. Ще хтось десь є. А вон... Ні, то... Хто-то по мені стріляє, блядь. Тепер тобі кінець, падлюко. Тобі кінець, падлюко. А ти що нитку, блін, з... Нитку змотуєш і розмотуєш, чи що? Вона ж на катушці має бути. Як... На катушці пограється, чи що? Так, є, в кабіну попав йому. А, вон хер сидить. Все. Так, тут у них ніщиків повно є. О! Присів тут віддихати, блін, чилити собі. Так, треба підлутатися. Все забираємо, що нам може пригодитися. Якісь радіопереговори йдуть. Так, ну нам сюди. Не знаю, стільки фільтрів піднімаю, блін, а коли цей... Коли треба, вони десь закінчуються дуже швидко. Ти тут, Дімон, чи ні? Кажу, ти що, блін, нитку змотуєш, розмотуєш, чи що? Вона ж би на катушці. Я можу тебе таке. Харисто, тепер розумію, для чого. Принесу ще. А, диви, малий мені буде помагати. Я тут. Я можу допомагати. Все одно не завжди достатньо.
Кулатіне, ти з Мінкіним пройди маршрутом. Може, ще караван наженемо. Клевицький залишається зі мною. Слухаюсь, товаришу лейтенанте! Слухаюсь! Хто? До побачення. Звідки? Тривога! Ох, як зацідив йому. Ні, з тим стріляти явно не варіант. Лежить ще й стріляє. Диви, який пес. Щось мені больно. Так. Я вже відхилився, бачу. Я його затис! Та що, кого ти там затис, дядя? Гранату, контра! Гранату мені кидає. Перезарядка! А, в тебе перезарядка? Добре, що ти сказав. Аж ти, тварюко! Затис! Сам мені сказав, що у нього перезарядка. Ну, дурачок, капець. Так, блін, в мене прям шолом аж побитий якийсь. Так, тут є якісь приколи ніштяки? Ууу. А що це зикало за пушки? Цей приціл мені якось більше подобається. А, ні, та то під ті самі ці. То під ті самі патрони, що в мене серйозніша зброя. Ні, не буду я то брати. Я поняв тебе. Ну все, тепер тиждень корму йому не давати за, так, за таку подставу. А ну тікай, Бовдуре. Слухаюсь. Бовдур. Слухаюсь. Мені що, вас усіх за ручку сюди водити? Бля, як знав, що тут нічка є. Наказ захопити запої, поти чекати поява рейнджера із... Знову люди. Знають про нас. Дуже червоні. Дуже хочуть вбити. Дуже червоні, дуже хочуть вбити. Чи ти думаєш, що цей рейнджер? Я тебе побив. Там наче хтось є? Да, я тут є, пацани. Не бійтесь, я зараз не прийду. А чо, не треба мені? Опа. Здоров. Народе, є хто живий? Тихо, тихо. Сучара, як ти мене зліва кумариш? Наших б'ють! Ваших б'ють! Вилазь! Чи ти без... Ну, бля, треба було думати, коли під буля заводив. Тихо, тихо, хто там бешений? А в мене є якісь приколи? Наприклад, такі. Оооо! У мене таке враження, що вони мені все більше і більше розбивають проти цей маску. Хер там, що тут побито взяв. Тихо. Але прикольно тут зроблено в метро, що навіть коли він лежить, він може по тобі відстрілюватися. Ну, досить реалістична тема. Маємо втрати! Маєте втрати, зараз ще тебе заберу. Все, я вже ваших всіх перебив. Так, фільтри забираємо. Все забираємо, все лутаємо. Маску міняємо. Так, о, ця маска ціла, хорош. А, тут ще хер є, сидить. Та ти якийсь командос чи що?
ти точно якийсь командос? По ньому стріляєш, стріляєш, йому... похер. Так, тут якийсь іде цей сейф. Такс. Підзарядимося. Зарядимся. Так, ну йдемо куди це? Куди нам показують? Якісь електростанції тут курчі. Сюди нам чи не сюди? Сюди. Тут теж вони. Чорно-червоні. Бояться тебе. І все одно хочуть вбити. Бояться мене? Це добре, що бояться. Диви, диви. Там якийсь цей. А ви тут типа самі модні штурмовики чи що? Самі модні штурмовики полізли, перші не бояться нічого. Кого ти там притис? Блін, і це нічне бачення і круто, і не дуже. І деколи... Дивись! Та то якийсь... Дивись, дивись! Та ти здохнеш, ні? Так, змансуємо, мансуємо. Все, забив. Це от якийсь потужний дим. Поміняємо. Так, а що в нього є? З патрончики. Та тут я? А де я дівся? Алло. Ти там заглючив чи що? Заглючив, пацан. Так, тут нема куди йти. Тут нема куди йти. Перезарядка! Яка перезарядка? Все, є. Яка... Моцна штука, це щось таке як вінтар в сталкері. Так, тут ще наш пацанчик є. Скоріше за все, що нам треба рухатись наверх. Ти його знаєш. І він тебе. Ти що за... Ах, ти диви. Що за слоумо? Що за слоумо? Я щось не зрозумів. Здорово, лісничку. Як усе, спокійно? Так, порядок. Чого нас тут взагалі поставили? Ну та добре. Пост здав. Щось видно важливе. Пост прийняв. Бувай. Це, напевно, той чувак, який вірус розповсюдив. Дуже добре, лісничку. Тепер, товаришу Морозов, треба організувати випробування вірусу. У вас, здається, були відповідні... ділові партнери? Так, Чеслав Андрійович, бандити з Венеції вважають мене контрабандистом, і якщо їм заплатити... Збавте від подробиць, дайте мені результат.
Товаришу Лісницький, завдання зрозуміло? Так точно, товаришу генерале! Ти вбив Рейнджера! Ти зрадив Орден! Ти думав, що це зійде тобі з рук? Це ми ще побачимо! В мене є непоганий козир! Ти! Я так понял, це якісь флешбеки нам показують з минулого. Його якісь спогади. Чи що? До справи. А ось Красну площу, Павле, бери на себе ти. Сам розумієш, окрім тебе більше нікому довірити не можу. Я ще тому Павлові маю помститися. Не підведу, товаришу генерале. Дуже цікаво. Але більше не можу. Втомився. Вбити і оглушити. Давай оглушимо. Він дуже поганий. Але ти правий, убивати гірше. Так, виходимо звідси, рухаємося далі. Я так розумію, прямо. Знову якась катсцена. Хто посіяв вітер, пожне бурю. Чорний відкрив для мене думки Лісницького. Я знаю те, що знає він. Війна вже лютує в них. Зерна, які посіяв Корбут, проросли. У полісі скликають мирну конференцію. Смішно і нерозумно. Війна вже розпочалася і не припиниться, допоки в метро залишиться хоч хтось живий. Усі, хто намагається зупинити її, пробують зупинити ураган руками. Я повинен дістатися до поліса, викрити брехунів і зустріти бурю. Ну, все на наші плечі. Тут тіні. Багато. Не бачать мене, не чують. Живуть і не живуть. Дуже дивно. Так, а можна якось ці приколи всі забрати, бо... Ага, ясно. Мені, напевно, сюди треба йти. О, знайшов. Допоможу тобі дихати. Ой-ой-ой. Це добре. Це добре. Так, але втикати, як то кажуть, довго не треба, а треба рухатися. Треба рухатися, бо ці штуки не резинові і закінчуються швидко. Ти бачив? Маленька людина тут. Шукає іншу людину. Не таку, як ти. Жінку? Так, жінку. Блін, малий, мені зараз не до твоїх цих головолом. Дивно. Та чому погано видно? Тіні видно краще. Ти нахрен, блін. Ні сюди чи не сюди? Ні сюди явно. О, падлюки бігають. Здоров. Бам, блін. Бам. Бам, блін. Не сюди, явно. А куди? Ось, знайшов. Але постарайся не вбивати без потреби. Що ти знайшов, малий? Де? Дякую, ти красавчик просто. Тільки ще би мені зрозуміти, куди мені тут йти. А, бачу. Відбувається незрозуміло, якась вакханалія. Забираємо все. Як мою сім'ю?
Ось як це називається. Ракета. Запам'ятаю. О, птеродактиль довбаний. Що за дікуха? Темно, я не бачу, куди мені йти. Блять. Ну і що, я що, в ловушку якусь попав? Будинка навколо добре збереглися, але ніяких складів поблизу немає. Спробую уважніше все оглянути. Але на перший погляд нічого особливого. Хоча для проміжної бази місце хороше. Довбаний птеродактиль. Тут потрібно вгору. О, сходами? Тепер знаю. Так. Що то, блядь? Блядь. Якась радіація тріщить. Вгору сходами. Якими? А, бачу. Бачу. Будь обережний. Я поняв. От тварюки кусок. Тихо, не падай, блядь. Тут падати далеко. Вилазь. Та падаль, блін, птеродактильне. Падло, на тобі трохи в хвіст. Тобі так життя медом не здавалося. Бля, що за приколи? Куди воно мене вічно, блін, якісь флешбеки накидає? Дайте мені роздуплитися. Він досі не зрозумів, що... Малий, хватить займатися єрундою. Тихо. Ну, я так думаю... Що сюди? Інакших варіантів я не бачу. І вниз. А що то там так стукає? Поняв, що мені тут. О, але тут нищики є. Підкачуємо. А, ясно, тут світла нема. Тоді рухаємося швидко вперед. Це що за хрінь була? Десь правильно йду. Звідси я знаю лише один шлях до поліса. Через Красну площу. Об'єднаюся з нашими, розповім їм усе, що знаю, а там вже й до мети два кроки. Скоро все закінчиться. Надіємося, що скоро все закінчиться. Тут небезпечно, Артем. Не як раніше. Я відчуваю. Не буду з тобою. Скажу, що робити. Ти теж їх не чуваєш. Може, тобі буде легко зрозуміти. Це центр? Усі дороги ведуть сюди. Ось чому вони не змогли піти. Вони тут. Дуже давно. Їх багато. І вони знають, що ми відчуваємо. Вони не червоні. Просто тут їхній дім. Якщо будемо геть, вони нас не зачеплять. Я поняв, куди мені йти? Бояться за свій дім. Бояться та... Відьма. Настає відьма. Треба спішити.
тихо. Краще не чекати. А що таке відбувається? Ой-ой-ой-ой-ой. А що це мене? Куди це мене засмоктало? Куди це мене засмоктало? Цікаво. Так що я навіть не зрозумів. Швидше! Вітер! Тут тихо! Краще не чекати. Скоро можна подійти. Жестяк просто, яка буря. Треба йти. Встигне. Зараз море буде. Море. Так, море. Тому що небезпечно. Не виходь. Тут капець буря. Куди йти? Я правильно йду чи я неправильно йду? По-моєму, я кудись... По-моєму, я кудись не туди пішов. Бля, малий, ти так дернувся, я... Я живий чи ні? Не можна стояти. Я допоможу. Добре, що я живий. Не тривожи їх, Артема. Йди поруч. Та я йду, йду. Вони давно тут. Їх багато. Але всі вони на самоті. Лише страх і біль. Не можуть піти. І хочуть, щоб із ними хтось залишився. Чи це треба було... Я поняв. Це, коротше, треба було балога чекати. О май гадебл! Я допоможу. Треба йти за малим. Не тривож їх, Артема. Йди поруч. Вони давно тут. Їх багато. Але всі вони на самоті. Лише страх і біль. Не можуть піти. І хочуть, щоб із ними хтось залишився. Хтось гарчить. Чую, хтось гарчить, а ще й птеродактиль літає, курва. Іди сюди. Де побіг? Так, а куди мені йти? Ясно, мені напевно сюди йти. Я так розумію. Ці звуки мене так накаляють, блін, аж до мурашок. Щось горчить, щось десь бігає, а ти не бачиш де. Артема, тут злі. Багато. Дуже червоні. А чо їх птеродактиль не пожер? О, я вже спалився.
Пішов ти нахер. Ну, тут їхати. Артем! Так, висів, юначе, крутися. Ну що? Не можна стояти. Я допоможу. Бля, нахер я перезаряджуюсь. Не можу більше. Втомився. Поперед! Знищити! Виконуйте наказ! Тихо, тихо. Давайте по одному, блін. Так, получив кабіну? Я допоможу бачити. Та я поняв, добре. Віддихай. Втрачаємо людей! Ні, магазин! Тепер тобі гайки, падлюка! Втрачаємо бійців! Ді! У полон забрати! Давай, мене волхаки! Я ще до того петушка Павла доберуся, який мене зрадив, падло. Вилазь. А у тебе таки був шанс! Залишався би в нас на червоній лінії. Ага, ти собака, ти мене, блін. Ох, наволоч, стріляти не розівчився. Да, ти думав, блін, пес. Я до тебе ще доберуся, чекай, блін. Ну гаразд, окійці тоді. То хоч би сюди не ліз. Ну думати ж треба, головою. Ти паскуду, за всю біль, блін. Я тобі відімщу. Гадаєш, Корбут забув про тебе? Розмріявся! І я не забув! Ой! Зараза! Дістав гад! Так, я десь поміняю... противогаз. Не захотів по-доброму! Не захотів з нами! Отже, зохнеш тут! Десь же ж там мигав, ні? Загалом, Артеме, прощавай! Бійці, закінчуйте цим! Давайте, бійці, закінчуйте зі мною. Це вони командоса основного пустили, да? Самого сильного командоса пустили мене штурмувати. Вилазь, чого ти там боїшся, а? Давай. На мужика. Ах ти падла. Тільки я рухаюся, він тоді вилазить. Давай, вилазь. Так, а в мене ж мають бути якісь цікаві приколи, наприклад, отакі. Блять, та не такі ж. Помстимося, контрі! А динаміт? У нас втрати! А як тобі такі? Прикольчик. Я не докидаю, блін. Де тут собака була? А де він дівся? Отже, прибув! Не моя гус, це точно! Ну ж, бо рейнджере, ріжу, бабай, як виклик! Чи боїшся? Затремтіли руки? Я боюся. Чекай, пес, я зараз зайду. Я просто ще підлутатися захотів. А як тобі таке? Сильний виявився. Сильний. Що, закінчив справу? Тоді піднімайся! От сучони ж думаю! Підіймайся сюди! Бігати за тобою я вже не можу! Так, Артеме! Молодець! Ну що ж! Закінчи, що почав! Я закінчу! Ти падла продажне! Він зовсім не червоний, не злий. Йому просто... сумно? Не розумію. Йому сумно? Та падаль мене, блін, ув'язнила. Сумно йому. І хотів, щоб я вмер, блін. Собака дика. Де він є?
Що, ножем? Молодець! Без страху і вагань! Давай! Це ще що таке? Тварюка цю на мене нацькуєш! Герой! А, малий нам, короче, дає можливість побачити це. Експеримент на Октябрьській можна вважати успіхом. Вірус швидко вбиває, а потім одразу втрачає... Події, які відбувалися. Залишилося тільки взяти D6, щоб добути достатню його кількість. Можемо вичистити все метро. Отож, товаришу Морозов, у нас лише один шанс зробити все гарно і чітко. В Ордені добрі бійці, але їх мало. Усі входи їм не перекрити. Наша розвідка знайшла вхід, що слабко охороняється, через Кремль. Мельник буде на перемовинах у Польсі, командувати він не зможе. Тут ми і завдамо... Оці от противний мудак, його би я укакошив. І настане нова ера. Артеме! Ну що ти, Артеме? Вирішуй. Піти, допомогти, вирішуй. Тут не можна довго. Піти. Артеме! Не кинь мене так! Так, уби! Артеме! Артеме! Нам треба йти. Вирішуй. Я вирішую. Він вибрав свій шлях. Не пробачив йому. Розумію. Він завдав дуже багато лиха. Я запам'ятаю. В кожної людини є вибір. Вбивати ми його не вбили, але він вчинив багато зла і за що він сам, як то кажуть, і поплатився. Тепер лиш би встигнути. До Поліса на мирні перемовини. Миру не буде. Буде війна. Найостанніша. Тепер я знаю відповіді на всі запитання. Голова Павла – це скарбниця злочинних планів Корбута. Ну тепер головне, щоб встигнути. Головне, щоб встигнути. Щось дивне. Почекай. Я чекаю, чекаю. Там, напевно, якась тварюка здорова, блін. Я мушу побачити. Якщо тут є багато цих штук, то значить нас готують до чогось дуже... дуже серйозно. Я так собі думав. Та я не хочу з тобою файтитися. Можна якось? Можна, блядь, трошки швидше рухатись, ні? Hello? Що то мене так коцнуло? Блять, тут ще якісь соплі мене б'ють. Ліхтарика взагалі нема. Так, куди мені йти взагалі потрібно? Туди. Витягуй. Я так, на плюс своє, як то кажуть. Включив shift і погнав, блядь. Ну його нахер, там зараз якісь падли мене будуть гризти ззаду, я... Що то за звуки тут дивні? Ти чо, блядь?
Я думаю, що то за табун біжить, блін. Але ж від когось вони явно втікають. Може тут якийсь супервовк буде чи що? Тут не йде не сюди. Що мені тут? Пішов нахер. І ти пішов нахер. Що тут робиться, курче? Що тут, блядь, робиться? Так, стопе, стопе, ну я ж сюди прийшов. Сюди треба йти. Прорвався я сюди якось. Ух ти, це що за хрін? Ой-ой-ошечки, мені. Це що за здоровий бик? Ясно. Воно захищає дітей. Обережно. Ого. Нормально. Больно. Та тихо, тихо, блядь. Зараз мені точно, блядь, кабінет поб'ють. Блядь. Що? Бережи спину. Там вона беззахисна. Та я розумію, мій. А, спину! Тобто їй в спину треба стріляти. Зараз вкріпить мене. Зараз мене явно вкріпить. Та що ж ти, блядь? Все? Та що тут, блін, відбувається з тою, блін, жердятиною?
Я не розумію, вони її гризуть за ту спину, чи як вони? Чи мені їх теж треба валити, коли вони її гризуть? Щось я взагалі не розумію. Якось щось прорвався кудись. Артеме, швидше сюди. А ти звідки знав, що я тут вийду, дядя? Слава Богу. А хто це з тобою? Це малий. А це хто? Сюди дитина без протигаза. Що за... Так, це він. Це він. Дитя нового світу. Чорний. Ні, не стріляйте, полковнику. Ти що, полковнику, спокойся, то я сам тебе укакошу, блін. Бо я за себе не відповідаю. Я за тебе, за себе не відповідаю. Цей ти, зелений, дядя. А цей жовтий. Скажи йому, що я не несу загрозу. Він пристосовується до людей. Артеме, можна з ним поспілкуватися? Забудьте про страхи, полковнику. Просто візьміть це дитя за руку. Оце вже ні. До того ж, сумніваюся, що від нього буде користь. Але ви дійте. Лише жвавіше, доки я не передумав і не застрелив його. Такс, зараз якась кат-сцена йде. О, я розумію його. Бачу його думки. І чую твої, Артеме. Ти можеш читати думки простим дотиком? З ним? Ну так. Ми можемо говорити на відстані. Він особливий. Його всиновили. Давно. Так он, чому ти особливий, Артеме? Це вони змінили тебе, щоб зрозуміти нас. Що за цими дверима? Ти не чуєш? Не покликали. Я чую. Відчини. Заждино. Десь я... Це ж одна із замкнених брам Д6. Кодовий замок. Що там усередині? Я так думаю, що там... Мої! Мої! Вони там! Вони сплять! Та це ж... Поглянь! Вони в сплятці! Він не сам! Я мушу їх розбудити! Їм пора жити! Нам усім зараз туди. Якщо зможемо, відчинимо тобі двері. Там смерть. Поруч, довкола. Але я мушу. Інакше залишусь сам назавжди. Допоможи нам, і ми допоможемо тобі. Я зроблю. Що треба? Я мушу їх розбудити. Щось придумаємо. Звалися, мусі сьогодні. То я мушу йти чи як? Чи не мушу? Полковнику, відчиніть нам браму в кінці лінії Д6 на ботанічний сад. У вас є код? Усі коди Д6 у мене є, але не можу нічого обіцяти. Доведеться, тоді він виручить нас у полісі. Отже, беріть його із собою і дорогою все розкажете. Якщо переконаєте мене, відчиню. За мною! Він не єдиний. Не останній. Я розумію його захват і бажання якнайшвидше дістатися до своїх, звільнити і пробудити їх. Але він погодився трішки почекати. Спочатку він спробує допомогти нам.
Якщо ми встигнемо на конференцію, Чорний зможе відкрити для нас думки Москвина або самого Корбута. І можливо... Артем, про Октябрьську ми довідалися від Хана і заявили протест Москвину. Але той нічого і не заперечував. Мовляв, на щастя, поруч з Октябрьською проходило навчання їх санітарної роти. І пішовши на жертви, спалах епідемії вдалося заглушити у зародку. А інакше вона похопила усе метро. Що на це скажеш? Так і я вчинив. Але ж агент Червоних поцупив контейнер з вірусом із Д6 перед епідемією на Октябрьській. І що? Окрім Артема, живих свідків немає. І хто повірить ордену? Адже Д6 у наших руках. А якщо це ми випустили вірус? Червоні атакували Ганзу! Ми можемо змусити Москвина визнати... Нічого ми не можемо. Ми не армія. У нас на все метро сотні бійців не назбирається. Так, Москвин готувався до війни. Але після пропозиції Полісу про розподіл майна Д6, він може щиро бажати миру. І ми зобов'язані добитися підписання. Як все закручено. Москвин! Яка різниця, чого він бажає? Він маріонетка Корбута. Доки Москвин говорить, Д6 оточують спецпризначенці Корбута. Цю угоду ви скріпите своєю кров'ю. А що, є ліпші ідеї? Притягли сюди цю мапу. Що тепер? Бесіду скінчено. Прямуємо до зали ради. За мною. Полковнику, дозвольте доповісти. Відставити. Усім силам ордену в Д6. Повна бойова готовність. Корнієв нехай береться до... Ну, він знає. Тільки пронесло. Чесного розподілу майна зробиться зняла всі претензії з нашого боку. Я офіційно віддаю наказ про припинення операції Ельдорадо. Слава Рейху! Слава! Рейх, він червоній. Таке враження, що узких ніколи нічого не міняється. Слово надається лідеру червоної лінії, товаришу Москвину. Товариші! Я не побоюся цього слова, друзі. Ми також вважаємо... Готуйся, Артеме. Тримайся поруч. Я завжди готовий. Хай мій автомат. Буде мир в ім'я наших дітей. О, комуняки. Ви брешете! Хан, здурів? Я знаю, що роблю. Просто повір, хоч раз. Ви хто такий? Охорона! Тихо, ти лисий, там не пікіпішуйся. Артеме, малюче, ваш вихід! Давай, малий. Ну що, пердуни старий? Показує малий нам, що той камуняка захотів зробити. Привіт, Меріан. Так, то я маю йти? Товаришу Москвин, ви повинні мене підтримати. Інакше можу ваш припустити брат деякі... казав про необхідність усунути загрозу, що походила від вас. Що? Максимчик, який же я радий, що ми з тобою помирилися. Через таку дурницю. Мовчиш. Що дивишся на мене очима своїми чесними? Все закрито, закриті двері. Сам ти винен. Хто хотів мене прибрати? Корбу тебе здав. А тепер мене за яйця тримає. Через тебе! Ну і що далі? Я ж мушу далі рухатись кудись. Пробач. Пробач мені, Андрійко. Немає мені прощення. А ти все одно. Чого воно мене сюди відкидує, не розумію. Пробач. Так, цікаво, що тут буде далі. Що це? Що було? Я...
Я в голос? Отже так. І мені щось підсипали. Як братові. Так. Отруїли брата свого. Але Корбут, я ідіот, думав, він врятувати мене хотів. А він так владу взяв, за горло мене вхопив. І зараз дещі штурмує. А там вірус цей. І якщо він цей кажу, вірус захопить... Рейх, червона лінія, в узких ніколи нічого не міняється. Постійно одне те саме. Кляті комунянки, так, це точно. Надіюсь, мене не забанять після такого. Дещість ми не віддамо. За мною! Та я завжди готовий, у мене і мій автомат. Давайте, штурмуємо. Я думав, що пофайтитись на кінець. Та ти що, мені костюм кіборга видають? Третій шолом, як в PUBG Mobile. А, тут наша подружка зліва. Якщо ви програєте, то стане погано усім. Тоді я маю врятувати своїх. Ти хороший, Артеме. Він пішов. Він зробив, що міг. І пішов до своїх. Ну правильно, а що його затримувати? Він і так нам багато поміг. Залишки людства добивають одне одного в останній битві. Це не його війна. Я сподіваюся, він зміг пробачити нам. Мені. За те, що ми зробили з його братами і сестрами. З його матір'ю та батьком. Надіємося, що він пробачив. Ніби ще патрончиків десь роздобути, а то я такий командос-командос, але в останньому бою я так нормально, блін, спустошив свої запаси. А можна мені пройти? Ви всі такі, блін, широкоплечі. Бачите, що тут серйозно? Вая, дзюн-дзюн-гаун-дзюн-гі-дзюн. Це що за, блін, Чингісхан? Ну що ж, почалося. Наступаю з трьох напрямків. Бійці, хлопці, не буду довго говорити. Усі ви професіонали, і кожен із вас вартує п'ятьох червоних. Ти вже довго тож говориш, дядя. Тож виконуйте свою роботу. Як ви виконували її завжди. І ми переможемо. Ти вже довго говориш. Там, напевно, може... Спарта! До бою! Спарта! Так, тут патрончики, я так розумію. Там возитися! Гайте сюди! Перевірте спорядження! Ой, щось моцне їде, по-моєму. У мене працює ліхтарик? Щось не працює нічого. Останній бій. Я люблю. Ой-ой-ошечки. Диви наших скільки поклали, блін. Так. Динаміт кидаєм на. На.
бля, тут кулі летять, вообще не видно дым. Сучари з РПГ-хами якимись. Скільки поклали. Яке відходити, стоїмо, блядь. Ніхера тут літають. Курча, то мене ще Чингісхан їх реально до хіра. Це якийсь, блін, кулемет чи що? Диви, диви. Що я маю зробити? Снайперку взяти чи що? Та в мені... Та бля, я нічого не можу зрозуміти, що вони хочуть в мене. Диви, тільки враження, що ті петушари тільки по мені стріляють. Що я повинен встигнути, йопарний театр? Я не знаю, я по комусь, мені показує, що я попадаю, по кому я навіть не розумію. Та все. Я взагалі не розумію, що мені тут треба зробити. Давай!
башню падаю. Ні, я реально без дупля ще маю зробити. Андрій, наступний залп нас поховає. Ти повинен встигнути. Просто не шарю, що я маю зробити. А, блядь, бачу. Я не розумів, що я маю зробити. Вони відходять! Перемога за нами! Відбилося, хлопці! Ми відбилися! З рейнджерами не жартуй! Увага! Вони ще не вистачились! Сержанте, доповідайте! Комбате! Ми витягли поранених! Наші бійці супроводжують їх до пункту евакуації! Чудово! Перегрупуватися! Зараз знову попхаються! Є! А чого я не можу більше патронів взяти? Ще 360 у мене. Давайте, я готовий, блядь. За поліс і спарту, блядь, раз. Як вам таке, а? Ліза і Ліза. Саранча. Ра-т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 а. Є патрончики? Чуваки. Хороший кулемет. Динамітом їх. Один впав. Динамітом їх треба викурювати, мужики. Скільки я по ньому стріляю, йому хоч би фіг.
здається, впоралися. Молодці. Що, ще біжуть? Хлопці, вона до цього не дійде. Але дійшло. Комплекс заміновано. Накази віддавши в полісі. Де шість нам не втримати, це вже зрозуміло. Лишається підірвати. Ясно, командири. Двом смертям не бувати, а однієї не минути. Ти правий, Чингисхан. А це ще що? Дідько, ми вже знову! Їх на собі. Це просто жесть, якийсь бронепоїзд. Зайняти приміщення! Перекрити входи! Обережно! Досить, Кирило. Тут же лише мертві спартанці. Ніби ксерксом себе відчував. Та ти лошара, який ти ксеркс? Яка безглузда витрата людського матеріалу. Якийсь лошара прийшов, будь інду, я тут і ксерксом. І заради чого? Дурна упертість. Та годі. Революція все спише. О, кого я бачу? Цілий полковник Мельник. Вибачте, майже цілий. Артеме, час настав. А тут хто у нас? А, пруткий юнат. Та го, рятівнику метро. І куди ж це ми повземо? Зупиніть його! Пізно. Мудак. Бабам. Не бійся. Нічого не бійся, мій любий. Ось такий от фінал Metro Last Light. Кажуть, нам прийшлось пожертвувати собою, щоб врятувати інших. Так твій татко здолав ворогів і врятував метро. Мій тато був хоробрим. Він був найхоробрішим, тому що не боявся невідомого. Мамо, куди поділися чорні? Вони пішли, але обіцяли повернутися. Ех.